Президія у квітах, порожнє крісло мера та текст присяги депутата навпроти. У Харківській міській раді – перша сесія 8-го скликання. Вирішила розширити свої горизонти в професійному плані, застосувати те, що ті знання, які маю, в інші сфери, так би мовити. Депутати проходять реєстрацію та займають свої місця. У залі представники 6 політсил – це блок Кернеса «Успішний Харків», опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу», «Європейська солідарність», блок «Світличної разом» та партія «Шарія». У людей більше запитань чи відповідей, і хтось повинен прийти і надати їм ці відповіді. За процедурою сесію відкриває голова міської виборчої комісії Ольга Мозгова. Депутата Мозгова повідомляє, Геннадій Кернес складати присягу не буде, але від сьогодні офіційно набуває повноважень міського голови. Присягу складає лише особа, яка вперше була обрана на посаду сільського, селищного, міського голови. В той же час Кернес Геннадій Адольфович, обраний Харківським міським головою, не вперше. Відповідно до зазначених вище законів, Кернес Геннадій Адольфович з цього часу набуває повноважень Харківського міського голови. Мером Кернес став втретє. За законом, саме він мав би вести першу сесію. Через його відсутність голова виборчої комісії пропонує обрати головуючого. Таку посаду тиждень тому на останній сесії до регламенту внесли депутати попереднього скликання. Представники блоку «Світличної» та ОПЗЖ – проти. Не предусматриває такої посади, як головуючий. Не передбачено такої посади, як головуючий, який має головувати на сесіях будь-якої міської ради. Якщо мера немає з поважної або не дуже причини, то єдиним варіантом у цьому випадку є президіум з депутатів у кількості від 3 до 5 людей. Родзинський говорить, посади головуючого у законі про місцеве самоврядування не існує. І разом з однопартійцями блокує трибуну. Щоб ухвалити рішення про обрання головуючого, спершу не вистачає голосів. Вносять кандидатуру депутата Харківської міської ради 8-го скликання Новака Олександра Миколайовича для обрання його головуючим. У мене є пропозиція виключити з порядку денного питання 1, 4 і 5, які стосуються обрання секретаря міської ради, обрання членів виконкому і обрання заступників. Тому що все це можливо робити лише у випадку, коли є відповідна воля мера Геннадія Кернеса. З другої спроби за обрання головуючого голосують 48 депутатів. Це представники блоку Кернеса «Європейської солідарності», яка відмовилась коментувати своє рішення, та представники партії «Слуга народу». Нами було прийнято таке рішення. Це рішення, воно пов'язане ще з певними домовленостями, які ви побачите трохи пізніше. Головуючим стає Олександр Новак. Він був секретарем міської ради попереднього скликання. Тепер пропонує обрати нового секретаря, який вестиме засідання. Говорить, Кернес надіслав Шаріті листа, в якому пропонує кандидатуру свого колишнього першого заступника Ігоря Терехова. Депутати йдуть з зали на годину для таємного голосування. Кандидатуру Терехова підтримують 73 депутати. Один був проти, один не визначився, ще 9 не голосували взагалі. Ігор Олександрович, я запрошую вас до президії. Терехов у президії. У порядку денному 8 питань. Депутати обирають заступників міського голови. Тепер їх 12. Новак займає посаду першого заступника замість Терехова. Свої посади зберегли 10 старих посадовців. Нове прізвище лише одне – Семен Сорота, який має опікуватися житлово-комунальним господарством. Проте його призначення депутати від блоку «Світличної» нагадують, що Сорота є фігурантом справи про розтрату бюджетних коштів під час закупівлі машин для комунальників. Це було в час... Це було під час правління Світличної, коли вона була головою обладміністрації. Їм потрібно було показати, що в мерії працюють злодії. Вори, працюючи в мерії. Затверджують на сесії голів постійних депутатських комісій. Виникає суперечка. Нас, як фракцію блоку Світличної, не було долучення до будь-яких консультацій попередніх або інших перемовин щодо глав або секретарів, або заступників постійних комісій. У мене велике питання, чому і хто взагалі формував цей проєкт.
Згідно з проєктом рішення, представники блоку Світличної та партії Шарія не очолили жодної депутатської комісії. Обранці від блоку Кернеса мають 6 голів у комісіях, в Європейської солідарності – 3. По одній – в «Слуги народу» та опозиційної платформи «За життя». Більшість у залі підтримує такий розподіл. За 5 годин сесія завершується. Дякую за роботу. Софія Цвіткова та Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків.